Буде колапс. Анонсували закриття метро і мостів у Києві. Що кажуть у КМДА та чого очікувати жителям столиці? Деталі за мить. Ви на Фабриці новин. Я Юрій Бібік. У Києві можуть закрити ще одну ділянку метро. Йдеться про дві станції столичної підземки, що розташовані на синій гілці. Про це пишуть змі. Вони посилаються на слова заступника начальника київського метрополітена Дмитра Пінчука. За його словами, ремонту потребує ще одна ділянка оболонсько-теремківської лінії столичної підземки. Цитуємо. У зв'язку із фізичним зносом та необхідністю поліпшення експлуатаційних характеристик вимагає проведення планового капітального ремонту ділянка тунелів по першому головному шляху Почайна та Тараса Шевченка. Кінець цитати. Пінчук уточнив, що метрополітен уважно стежить за ділянкою, а тому безпеці руху поїздів і перевезенню пасажирів нині нічого не загрожує. Утім, в КМДА інформацію про закриття станції заперечили. Там заявили, що зупиняти рух між станціями метро Почайна і Тараса Шевченка не планують. Водночас підтвердили, ремонт дійсно планують. Цитуємо. Ця ділянка тунелів оболонсько-теремківської лінії потребує проведення планового ремонту, який виконують влітку наступного року. Фахівці Київського метрополітену ведуть постійний нагляд за станом тунельних споруд на усіх ділянках лінії підземки, особливо тих, що побудовані у складних інженерно-геологічних і гідрогеологічних умовах. цитати. Тим часом виникла інша проблема. Тепер уже з іншою конструкцією. Закритим на капітальний ремонт можуть міст метро. Про це повідомив генеральний директор КП Київський метрополітен Віктор Брагінський. І ось що він каже: цитуємо: міст метро дійсно перебуває у дуже важкому стані. Він потребує капітального ремонту, але нічого критичного з боку метрополітену там не відбувається. Ми регулярно проводимо обстеження наших колій спеціальними. Коліє вимірювальними машинами, тобто це не візуальний огляд, кінець цитати. Чи дійсно закриють цей міст на час ремонту і чи відбудуться ці роботи взагалі, покаже час. Але тенденція у столиці складається вкрай тривожна. Давайте нагадаємо, що на початку грудня довелося зупинити рух станціями метро Демійська Теремки. Причиною стали тріщини у тунелі, через що рух потягів мав бути небезпечним для пасажирів. КМДА повідомляла, що метро на цьому відрізку не працюватиме 6 місяців. У соціальних мережах почали ширитися відео, на яких тунелями метро тече вода. Мер Києва Віталій Кличко прибув на місце події, оглянув це місце і сказав, що після детального аналізу конструкції можна буде точно віднайти причину появи тріщин. Фахівці також зазначили, що нові тріщини з'явилися у конструкції після Ранкової години пік фахівці припускають, що поява тріщин сталася через неякісну роботу метробудівельників під час прокладання лінії, а також через порушення під час експлуатації. Важливим є і природний чинник. Перегін між станціями Либідська та Деміївська проходить насиченими водою ґрунтами річища Либиді. Більше того, тунель підіймається від глибокого рівня залягання на Либіцькій до мілкого на Деміївській. Закриття цієї ділянки метро спричинило справжній транспортний колапс. Київ буквально застряг в заторах. Люди стоять у п'ятдесятиметрових чергах на зупинках в надії сісти у тролейбус чи автобус. Місцева влада кинулася гасити цю пожежу і організувала додаткові дублюючі рейси наземного транспорту. Попри це, проблема до кінця не вирішена. Тому столична влада запропонувала киянам. Човниковий рух поїздів з 13 грудня на ділянці між станціями Теремки та Деміївська кожною із двох колій курсує потяг із інтервалом 13 хвилин та 17 хвилин залежно від напрямку руху. У кличка сподівається, що це дещо розвантажить дороги столиці. Однак тріщини в столичних тунелях метро створили ще одну проблему: поверхня потроху почала йти під землю над тунелем. Метро біля колишнього Деміївського ринку почали просідати під землю торгові павільйони. Натомість у камеда згодом зауважили, що просідання ґрунту в цьому районі відбулося. Ще до закриття станції метро. Водночас стан тунелю між Деміївською та Либіцькою вже стабілізований і повністю контрольований. Утім, схоже, що капітальний ремонт невдовзі доведеться робити на багатьох станціях метро. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, де на вашу думку найбільш критична ситуація у столичній підземці. Дякую, що дивитесь фабрику новин. Бережіть себе і до зустрічі.